А, Перш за все, переговірний процес продовжується як театр фарсу і блефа. Тому я нічого від нього не очікую. Мається на увазі на виході, тільки процесно. Раз. Два. Абу-Дабі технічний рівень переговорів. Це третій раунд, який розпочався. Перший раунд залишився за Росією, другий раунд у вигляді 28 пунктів, які закинуті були, які перетворились в 20 пунктів. Це раунд, який залишився за Україною. І тепер починається третій раунд. Ці 20 пунктів потрібно розшити на що означає кожен з них, і плюс додаткові до них протоколи. Це от, там припинення вогню, моніторинг за припиненням вогню, це відбудова, це гуманітарний трек, економіка тощо. І Росія зараз, розуміючи, що далі тягнути час особливо не виходить, танкери вже починають заарештовувати, вирішили йти на цей виток. Ідея цієї зустрічі вона була давно, багато місяців. Ще з, ну так, щоб не збрехати, точно з серпня вона вже була. А може і раніше, тут мені невідомо. Ну, тобто я не знаю точно, в який момент вона підвисла, але багато місяців вона вже висіла. І росіяни її зараз запустили фактично, сказавши: "Окей, ми готові зустрічатися на трьох". Значить, вони вже підготували певні пастки і певний план того, як вони реінтерпретують ці 20 пунктів так, щоби вони відповідали російським інтересам в певних частинах. Тобто, як розширити поле маневру для себе, як мінімум, в переговірному процесі. Плюс вони намагаються запустити паралельний трек всередині економічної співпраці з Сполученими Штатами. Заходять банально, настільки розумно, скільки прогнозовано, але дієво. Ми мільярд віддаємо на Раду миру, а всі гроші віддаємо під американську юрисдикцію для потім їх інвестицій у відновлення. А відновлення що там буде? Окуповані території Росією, тобто Росії мають повернутися інвестиціями в відбудову того, що Росія знищила на українських територіях. Це перше, це що Путін прямо говорить. А далі ще й з'являться російські території, скоріш за все, які постраждали від війни. Ну, умовно, Україна Білгород бомбіла, там буде сказано, Росію має відновлюватися з цих грошей. І Штати мають на цьому заробляти. Ну, якісь такі історії. Вони не можуть запустити паралельний економічний трек по-серйозному, поки не завершиться російсько-українська війна. Відповідно, росіяни пропонують його запустити в межах врегулювання, але як двосторонній формат, який легітимізується тристороннім форматом, а тристоронній формат легітимізується тим, що до цього були консультації з європейцями з усіма. Улюблена російська матрьошка. Ми це проходили багато разів в рамках мінсько-нормандського формату, в рамках того, що з'являлися якісь субгрупи і так далі. Нічого нового. Тут російська дипломатія абсолютно йде по тих самих кальках, тому, чесно кажучи, інколи навіть ну, не цікаво за цим спостерігати. Все ну дуже зрозуміло, що буде. Їм не вдасться одразу спойлер. Ну тобто, це розвалиться в процесі, який розвалювалось до цього, тому що воно як мінімум буде блокуватися, як максимум, якщо буде рухатися, то буде розвалюватись по компонентам. Воно не життєздатне. Але вони за рахунок цього можуть вигравати час. Вигальмовуючи санкційний тиск на Росію і вигальмовуючи підтримку України, і сварити Україну, Штати, і сварити Штати Європу. І це і є ціль від процесу, а не від результату. Результат мертвонароджений з самого початку. Це зрозуміло. Моменти переговорів, то що відбуваються вони в тристоронньому форматі на технічному рівні. Оце все абсолютно там ніякого, скажімо, новизни ніякої толком нема. І те, що там немає Європи, також ніякої новизни. Це просто продовження всієї цієї порочності, яка була закладена від початку. В формат високого рівня вдалося Європу повернути. Вибач, що переб'ю. Ти сказав фразу, те, що там немає Європи. До речі, тобі не здається, що наслідки заяви в Давосі якраз призвело до того, що тристороння зустріч. Європа відсутня за столом, це мінус для нас. Давай відверто. Є два сильних гравця, які відіграють і зацікавлені в особистих інтересах: Америка і Росія. І є Україна. І тут, в цьому лічняку, можуть вирішити наше питання за наш рахунок. І це теж зрозуміло, це ж вже було. Ми ж бачили це в риториці Трампа. А Європа, дорослі європейці, які відсутні за столом, нам це точно не покращує, бо за наш рахунок фактично можуть вирішити всі свої внутрішні питання. В мене до тебе уточнююче запитання. Нам же потрібна Європа за столом, інакше нас знову намагаються вписати в чужу велику угоду. То чому Зеленський, як людина, яка формує зовнішню політику України згідно закону України, я розумію, що компетенції немає, але в нього там радники є. Чому той же Кислиця не наполягає на тому, щоб
з'явилися європейці за столом перемовин? Чи це ультимативна умова Європи і Сполучених Штатів? Бо в Європа заважає Америці і Росії зробити те, що вони хочуть. Так, і я погоджуюсь з усім, що ти сказав, окрім першого з приводу Давоса. Це взагалі не наслідок Давоса, це все Окей. було визначено до того. Але в усьому іншому так. Просто питання в тому, що а як Європу повернути за стіл? Україна повернула за стіл великого, ну, перший трек, так званий, тобто високий трек політичний. І далі Європа не демонструє жодної проактивності. Ніякого плану, нічого, ніяких пропозицій, ніякої сили, ніякого нового фактору. І відповідно в технічний рівень, ну от просто я сиджу, наприклад, на місці кислиці, умовно, там уявімо собі в страшному сні щось подібне. Да, оскільки я плюс-мінус просто спостерігав зсередини, зовні, збоку в різних статусах і можливостях в мінський процес і нормандський процес. Знаю його, на жаль, значно краще, ніж хотілося би. Знаю там кейси по Балканах, по Північній Ірландії, інші, які взагалі не порівняні з Україною, але кожен з них є самодостатньо цікавим і містить собі цілу низку прецедентів. І от сиджу, умовно кажучи, і мені треба повернути Європу за стіл, коли Європа не може домовитись навіть ким вона там буде представлена. Ну це також велика проблема. Тому що Європа по Гренландії відправляє 40 солдат, і потім Німеччина 15 відсилає назад, відзиває звідтиля. І в таких умовах тоді з американського боку кажуть: ми категорично проти Європи. Наполягаєте на Європі? Ми виходимо з переговорного процесу. Ми вважаємо, що ви його зірвали. Ви проявили неконструктивність. З нашого боку, ультимативна позиція, що Європи за столом не буде. Що Європа може туди привнести? Україна каже: ну Європа тут необхідна, тому що це про європейську безпеку, тому що от вони гроші, тому що санкції без них не зняти і так далі. Кажуть, це все буде потім. Зараз питання припинення вогню. Що Європа в цьому? Вони війська надсилають? Ні. Вони щось готові робити проактивно? Ні. Ну так все. Ви зараз сидите і за Європу говорите, з якого Лєшева. І Штати ультимативно витискають Україну в те, щоб ми сідали за стіл з росіянами. Трамп на зустрічі в Давосі не підписав нічого і ні на що не погодився. Зокрема, апелюючи до того, що Україна має сідати за стіл з Росією, а вони взагалі тут з боку припеку. До цього він на форматі свого виступу що сказав: між нами океан чудовий, між нами і Європою. Це ваша проблема із серії. Він же весь час до цього апелює. Тому я не бачу зараз реальних механізмів, як туди в робочі групи без їх запуску, ну тобто, може взагалі потрапити Європа. Європа має порядок денний розгорнути, і Україна тут можемо критикувати. Достатньо робить, недостатньо. Пропонує формати, де Європа, чи не пропонує, де Європа. Але ну Європа має бути ну, тобто Європа не має благати взяти за стіл. Європа не має проситися. Європа має брати і накривати свою поляну. Європа має накривати свої формати, робити неможливим ігнорування європейської безпеки. Ну, Україна не витягне цього сама. Ми і так під пресінгом одночасним і Трампа, і Путіна знаходимося в умовах, коли Трамп кричить: у вас нема карта, Путін каже ультимативно: виходьте з території. Трамп каже: ви маєте вийти з території, от вам 800 ярдів. Але 800 ярдів, які ми вам не дамо, які ми самі собі покладемо в кишеню, з яких там, ну хоча б, якщо $1/8 зайде в Україну, це чудово буде, тому що більша частина цього залишиться просто на давайте ми зробимо технічну документацію, щоб забезпечити функціонування всього цього. Списали мільярди. Давайте ми заведемо компанії наші, які будуть це робити, їм дамо безвідсоткові кредити, які будуть це реалізовувати. А вони наймуть наших спеціалістів. А аудиторські компанії наші будуть це контролювати. Ну і далі по списку, і ви отримаєте продукт. Ну, тобто, якусь умовну школу відбудовано, умовно збудовану дорогу, умовно світло проведене. Чудово, класно. І воно ляже на ваш баланс. Утримувати це будете ви з бюджету. Ну, ясно, що це нам утримувати, але воно от ляже. Раз, два, три. Буде вкладатися в те, щоб гроші мультиплікувалися? Дуже сумніваюся, що ми побачимо, як ці гроші використовуються саме для того, щоб економічний мультиплікатор запустити. Зараз гроші, які заходять, часто просто проходять через банківський сектор і вимиваються з України. Ну, тобто, є купа досліджень, не буду лізти в сферу економістів і економетрістів, як зараз, з якою користю працюють ті гроші, які заходять в Україну, зокрема в рамках фінансової допомоги. Вони просто буквально, ну, вони з банківської системи не потрапляють в реальний сектор. Ні економічний, ні ринковий реальний сектор. Ну, окей, відходимо від цього. Тобто, говорячи про те, що Європи там нема, це не тільки проблема того, що Україна не говорить про це. Україна говорить про це. Це проблема того, що Європа сама себе не саджає туди за стіл.
Ну от реально, ну от що робити в ситуації, коли Макрон з'їздив в Пекін, назаявляв, повернувся і нічого далі. Коли Угорщина сидить, блокує, і їй нічого за це не відбувається. Коли в них виклик Гренландію отхватіть, і частина з закритими дверима зараз, ну і це не секрет. З закритими дверима частина аналітиків, політиків говорять про те, що ну, в принципі, може і варто віддати Трампу Гренландію, бо дійсно захистити. Ну, якісь аргументи в цьому є. Може, це і був би варіант, як ми можемо це захистити, бо ми зараз без штатів все одно не можемо. І сидиш і думаєш, ну ви взагалі головою об стіну тріснулися. Ну тобто, ви не розумієте, що від цього буде наслідок для європейської безпеки і суб'єктності катастрофічний. Це не про клаптик землі. Це про те, що Європа або є суб'єктом на міжнародній арені, або об Європу можна ноги витирати. І наступне це буде дільошка з Китаєм Європи, дільошка з Індією, з ким завгодно. Канада чудово зрозуміла, що на Європу опори особливо. Пам'ятаєш момент, коли Канада сказала, що вони готові до НАТО до не НАТО, до Європейського Союзу співпраці поглибленої Так, з це Європою було безпекою доєднуватися. І зрештою, що зараз Канада робить? Підписує договір про стратегічне Китай. партнерство з Китаєм. А чому, Бо знаєш? Тому що не відчула заклику до партнерства. Вони запропонували, а в відповідь нічого, тиша. І це проблема, величезна проблема, я тут із тобою погоджуюсь. Але дивись, одночасно з цим є і інша проблема, але яка має відношення до нас. Я розумію про все, що ти кажеш. Питання в тому, що те, що нам пропонують, так звано не зранку стулья, а ввечері гроші. Так, спочатку гроші, а потім стулья. Нам пропонують інакше. Ви спочатку віддайте ці стільці, а грошенята отримуєте згодом. До речі, я вибачаюсь, маленький крок в бік. Тут людина пише, що я не розповів деталі замахи зелених злочинців на Сергія Ваганяна. Не я не встиг, це він не встиг. Ну, метраж програми не більше години. А там він вже... Тому це буде. Ще раз, я навіть скажу, це наступній серії буде. Тому все побачите. Тут не я нічого не казав. Це я взагалі нічого не можу розповідати. Це він розповідає. І я знаю просто його історію, знаю... Я можу заздалегідь сказати, коли ви почуєте, хто приймав участь в тих замахах, шок буде не менше, ніж чим в першій і другій серії. Повірте, бо має відношення до вищого судового керівництва країни. Даю анонс такий. Так от, скажи мені, будь ласка, при цьому Зеленський вже заявляє, що договір про гарантії безпеки України вже готовий до підписання і залишається лише дочекатися від Трампа дати та місця. Раніше джерела з Офісу президента повідомляли, що є договірні гарантії безпеки і вони почнуть діяти, увага, зараз для всіх, після закінчення війни. Це найголовніше для всіх. Гарантії безпеки почнуть діяти після закінчення. Не для того, щоб закінчити, не з метою, а саме після, не до закінчення війни, що гарантія, от ми зараз припиняємо і на нас нападають. Ні, після. Але ж, Олеже, давай відверто. І ти, і я, як люди, які не тільки знають історію, а й розуміють, що відбувається, ми знаємо багато чого про після. Наприклад, Будапештський меморандум, здачу Росії української ядерної зброї, знищення ракет у першотравневому, і все це було під гарантії Росії, Сполучених Штатів і навіть Британії. То чого чекати зараз і чи не купує Україна цією угодою кота в мішку? Та є. Ну, слухай, я просто можу повторювати те, що вже говорю як мінімум рік стосовно цих переговорів. Без гарантій безпеки серйозних, це не гарантії безпеки, союзництво, захист нас, Будапештським меморандумом, все інше. Це про інше. Гарантії неможливості відновлення Росією бойових дій, це можна назвати. Тобто пакет заходів і мір, які реалізуються для того, щоб з моменту припинення вогню Росія не могла їх відновити. Без цього ні на яке припинення вогню не можна йти. Бо будь-яке припинення вогню в такому випадку буде нести загрози відновлення бойових дій в гірших для України умовах і кращих умовах для Росії. Ну, тобто тут, як на мене, все дуже банально. Так Ні, само, треба як... людям пояснити, вибач, треба людям пояснити. Закінчення припинення війни, якщо ми погоджуємося на просто припинення, то завтра всі партнери, які сьогодні допомагають, вимушено скажуть, почекайте, ви ж тоді домовились, про що ви хочете? Ну, значить, ви не узгодили якісь моменти, це вже ви несете відповідальність. Тому що, повірте, тягар підтримки України – це тягар, це правда. Це гроші, це політика, це вплив, це багато чого. Переважна більшість українців навіть не розуміють, під яким тиском знаходяться західні політики, від яких їх
Виборці вимагають закінчити цю війну. Нам потрібно інше. Нам потрібно, що ті гроші, які ви спрямовуєте на Україну, ви спрямовували на нас. На покращення соціальних умов, на покращення життя в країні. Повірте, криза є в Європі, є. Вона не така, як в Україні, звісно. Але коли я спілкуюся з європейськими політиками, вони кажуть, якщо ви погодитесь на припинення вогню на тих умовах, що зараз без будь-яких гарантій, ви потім не згуртуєте навколо себе нікого. І вам хана. Вмили руки. І це. Вмили руки. І ключове тут це я з ймовірністю вище 50% можу сказати, що бойові дії відновляться менш ніж за 24 години. З ймовірністю відсотків 80 вони відновляться в день виборів. І Трамп на це відреагує, якщо мається на увазі таке щось реалізовується, відреагує тим, що а взагалі це не наша війна, а взагалі це був Байден дурень, який нас втягнув в неї. Нас там нема. Ми їм дали чудову угоду, а вони два дурня, Путін і Зеленський, вирішили продовжувати війну. Ну, хочуть воювати, далі без нас воюйте. Все. Він скаже, то не наша війна. Крапка. І заради цього вся ця історія зараз і відбувається в команді Трампа. А щоб бути він-він. Закінчилася війна. Молодець. З Росією далі гуляємо. Не закінчилася війна. То не наша проблема, тепер це не наша війна. І тому абсолютно цинічна позиція. Я не думаю, що чогось варто очікувати з цього процесу позитивно в тому вигляді. Ми зараз їдемо на велосипеді по колу і крутимо педалі, щоб рухатися по колу. Бо якщо ми не будемо крутити педалі, то ми просто впадемо дуже боляче. А нас там ще й переїдуть зверху, ті, хто їдуть за нами. Тому, відповідно, ми просто зараз приймаємо участь в цьому фарсі, де всі сторони бліфують, де всі сторони розуміють, що це фарс, що він не приведе нікуди, і крутимо педалі для того, щоб не впасти, для того, щоб не було гіршого. Це не гонитва за рішенням, це не гонитва за завершенням війни, це не гонитва за кращим. Це гонитва від найгіршого, від поганого і того, щоб ситуація не стала гірше. Причому запущена вона банально і просто Трампом, який хоче оцього, як Путін нам сказав, двіжняка, який розуміє, що він при будь-якій ситуації має варіанти, як з неї вискользнути. І він єдиний їх має. А для Росії, для України це гра з нульовою сумою. Хтось впаде, а хтось проїде на один крок більше. І от ми змагаємось просто, щоб від цього процесу Росія вимотувала швидше, кидаємо там цвяхи по руху Росії, щоб в них колеса попробивало. Росіяни намагаються там штовхнути, щоб нас ногою штовхнули, або палку кинути нам в колеса, щоб ми впали. Але зрештою це просто рух по колу. І тому от давай так просто глянемо на це трішки з іншого боку. Рік тривають переговори. От Трамп прийшов вже рік і декілька днів як до влади, інаугурувався. Запустив він все, будучи обраним, ще навіть не інаугурованим, тому це більше року. Почав він всю цю багадільню ще навіть до того, як обрався під час виборчої кампанії. Ну от у нас в широкому сенсі 1,5 роки, в вузькому сенсі у нас рік цього переговірного активного процесу завершення війни з 24 години. На що цей процес вплинув? На динаміку війни на фронті він мало з нею пов'язаний. На стійкість економічну, на баланс сил економічних дуже мало пов'язаний. Те, що Трамп танкери російські заарештовує, це не пов'язано прямо з російсько-українською війною. Це пов'язано з тим, що він хоче ціни на нафту перед обличчям Китаю тримати. І тим, що він хоче Росію заполучити як союзника перед обличчям Китаю. Це абсолютно не про російсько-українську війну. Так само, як Мадуро, це не про російсько-українську війну. Так само те, чому він відмовився бомбити Іран, допомагати протестуючим.